Шановні прикарпатці, вітаю вас з наступаючими новорічними святами та Різдвом Христовим. Рік, що минає, був нелегким як для нас, фіскальної служби, так і для вас, підприємців. Але він запам'ятався нам як початок докорінного реформування податкової системи та динамічних перетворень фіскальної служби. Можна з впевненістю сказати, що всі зміни позитивно відбилися на наповненні бюджетів всіх рівнів, заклали підґрунтя для поступової стабілізації економіки, розвитку нашого бізнесу. Найближчим часом буде впроваджено наступний етап податкової реформи. Сподіваюся, що останні зміни до податкового кодексу позитивно вплинуть на стабільність і подальший розвиток бізнесу. Вірю, що в нашій області кількість сумлінних платників податків лише зростатиме. У свою чергу, ми працюватимемо над створенням рівних конкурентних умов для ведення бізнесу в нашій області, покращення послуг для усіх платників податків та продовження боротьби з тіньовою економікою. Також я запрошую всіх підприємств рухатися з нами в напрямку створення умов для ведення бізнесу за європейськими стандартами, підвищення інвестиційної привабливості Прикарпаття. Тож бажаю вам у новому році всім міцного здоров'я, фізичних та моральних сил для руху тільки вперед, успіхів у вашій діяльності, родинного затишку, миру та злагоди. Шановні мешканці Калуського району, щиро вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай у ваші домівки завітає весела коляда, прийде добро, мир, здоров'я, удача. Бажаю вам і вашим родинам мирного неба, веселої коляди, щастя вам, здоров'я і всіх вам благ на цілий новий рік. Святом! Дорога святочна громада, перечутті світлої радості, наповненої сяйвом Вифлеємської зорі, прийміть найщиріше вітання з новим 2017 роком і величними святами Різдва Христового та Святого Водохреща. З духовним та торжественним піднесенням ми наближаємося до найвеличнішої події всіх часів – народження Спасителя. У ці дні линемо до Вифлеєму, де прості пастухи серед нічної тиші почули звістку, яку чекало людство вже не одне століття. Світле Різдво Христове вселяє в нас надію на все світле, добре і вічне, надихає нас на діла милосердя та любові. Ці свята мають особливе значення, бо знаменують собою завершення старого року, в якому ми всією громадою працювали над вирішенням найгостріших і найактуальніших питань, а також народження нових надій, нових проєктів та сподівань. Проводжаючи рік, що минає, висловлюю слова особливої вдячності всім жителям міста, духовенству, колективу міської ради, депутатам, керівникам підприємств, установ та організацій за підтримку та розуміння у спільному прагненні, спрямованому на розвиток та розбудову нашого міста. Сподіваюся, що в новому році завдяки спільній згуртованій праці всієї громади зможемо забезпечити подальший сталий розвиток надвірної та процвітання всієї України. Святковий настрій Різдва наповнює чарівним духом стародавніх християнських звичаїв та народних традицій. У святвечір до кожного з нас приходять зворушливі спогади про батьківську оселю, про дитинство. В наших святково прибраних домівках звучить прадідівська коляда, пахне сінем, кутею, зігріває душу, тепло різдвяної свічі і сповнюється радістю наші серця. Але сьогоднішня різдвяна радість наповнена тривогою за нашу державу, коли на сході України ведеться боротьба за незалежність і свободу. З подякою линемо з різдвяним привітанням
до наших воїнів, які святкують це величне свято у холодних окопах та бліндажах, на передовій. І перед лицем смерті боронять наш спокій. Та в молитвах згадуємо тих, хто вже не з нами. Шановні надвірнянці, сповнені відчуттям єдності та надії, всією великою надвірнянською родиною в молитві просимо народженого дитятка духовних та фізичних сил здобути перемогу для процвітання нашої держави. Хай радість різдвяних днів буде тією невичерпною духовною силою, яка згуртує всіх нас в одній думці, в одному бажанні, в одному братському пориві, а Боже дитятко благословляє і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос се рождає! З Новим роком та Різдвом Христовим! Веселих свят Різдва Христового! Шановні буштинці, на порозі нашого дому нова новорічна година. Година, з якої починається свято і новий відлік часу в нашій державі, часу незалежної України, 2017 рік. В ці хвилини хочу простими людськими словами звернутися до кожного з вас. Словами любові, доброти, поваги, вдячності до знайомих і незнайомих, до близьких і дальніх, до всіх простих буштинців, до рідного міста, з яким ми живемо щодня душею і серцем. Рік, що минув, для Буштина був роком перемог, втрат, драм, розчарувань, надії. Рік, який прийде, буде не легшим, адже рік 2017-й – рік нових реформ. І саме в цьому році нам все більше прийдеться триматися за життя. А нам, владі, діяти заради життя наших батьків, дітей, онуків, вчителів, лікарів, наших воїнів, саме тих, хто творили, творять і будуть творити життя в нашому місті і захищати нашу країну від ворога. Весь виконавчий апарат Буштинської міської ради, а також злагоджений єдиний депутатський корпус міста зичить вам, шановні буштинці, вагітчани, добра, здоров'я, миру і злагоди в новому році. Зичимо єдності, зичимо натхнення і великої надії та віри в перемогу і в очікуваний мир. З новим 2017 роком вас, з різдвяними святами, Христос рождається! Вітаю краян з новорічними та різдвяними святами. Нехай 12 страв при Святій Вечері, які є символом з'єднання поколінь, об'єднають наші родини, об'єднають нашу державу для поступу, для процвітання. А дзвінка Коляда нехай вселяє віру і надію в наші серця. З прийдешним Новим роком та Різдвом Христовим! Дорогі краяни, дозвольте мені від щирого серця привітати вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Вифлеємська зірка яскраво засяє в кожній родині і в кожній хатині, зігріє її теплом та Божою ласкою. Віри вам, надії та любові. Нехай Господь Бог оберігає вас та ваших рідних і близьких на многі літа. А свій виступ я хотів би завершити словами віншування. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає. Дорогі коломияни, от іще один рік ми записали в славну історію міста Коломиї. І хоча в народі кажуть, що високосний рік нещасливий, для Коломиї був дуже вдалим. В цьому році ми зробили дуже багато
робіт по відновленню садочків, шкіл. Ми ввели в місто Коломиї великого інвестора, німецьку фірму «Ліоні», яка забезпечить наших мешканців робочими місцями. Ми відновили славу військового міста. В цьому році на постійне місце дислокації прибула 10-та гірсько-штурмова бригада. Ми розпочали великі інвестиційні проекти по підвищенню безпеки міста. Ми замінили половину освітлення на енергоефективне, на LED-освітлення. І це відчутно якісніше освітлення, і кожен може побачити, як міняється місто. Наша країна далі у війні. І, напевно, перше побажання для нас всіх, щоб все-таки в 2017 році ця війна закінчилась. Щоб наші хлопці повернулись живими, здоровими у свої сім'ї. І щоб в кінець кінців ми могли будувати мирне, достойне життя. З Новим роком вас і Різдвом Христовим! Щороку ми з нетерпінням очікуємо на свято Різдва Христового. Щиро віримо у цей день, що немає нічого неможливого. Адже віра і справді здатна творити дива. Для нас, українців, Різдво – сакральне свято. Щороку воно своїми звичаями повертає нас до предків, до великої історії нації. Навіть у найтемніші для країни часи ми збиралися у родинному колі та з нетерпінням чекали, коли зійде Віфлеємська зірка. Разом з командою патріотів бажаємо вам злагоди та затишку в оселях, мирного неба в Україні, впевненого погляду в майбутнє. Нехай родинне вогнище зігріває, а любов та підтримка близьких завжди буде тією зіркою, що осяє життєвий шлях. З Різдвом Христовим! Їде, їде, Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Вельмишановні пані і панове, дорогі краяни, час так швидко минає, що ось ніби вчора вітав вас напередодні нового 2016 року. А вже нині він відходить в історію. В історію відходять і наші нездійснені мрії про завершення війни на сході України та про те, аби не поступали більше вістки про нові втрати українських синів і дочок на фронті боротьби із російським агресором. Відійшли і мрії про безвізовий режим із Європейським Союзом та про можливість безперешкодно пересуватися його просторами і не зазнавати принижень під час перетину кордонів. А ще мрії про владу. Доброчесну, справедливу, незаражену бацилою корупції та меншовартісного схиляння перед запрошеними і дорого оплачуваними, але неефективними варягами-управлінцями при державному кермі. Тож благаємо Всевишнього дати нам стільки сили, терпіння і мудрості, аби власними руками здобути мир на своїй землі і побудувати заможну, впорядковану і справедливу державу. Бо на нашій зболеній землі настане тривкий та довговічний мир тоді, коли ми самі станемо сильними і здобудемо його ціною перемоги, але не ціною капітуляції перед ворогом. І безвізовий режим з Європою нам потрібен не для того, аби в пошуках кращої долі втікати у світи, кидаючи напризволяще перестарілих батьків та недоглянутих дітей. Їдьмо у світи не з торбами, а за наукою цивілізованого життя. Маємо бути настільки сильними, аби достойно вийти зі стану післяреволюційної невпорядкованості і воєнного лихоліття. І аби не віддати свою прадідівську землю чужинцеві, а самим розбудовувати на ній щасливу долю для себе нинішніх і для своїх нащадків, для прийдешніх поколінь українців. Позбудьмося синдрому чужої влади, породженого століттями панування сусідів-напасників,
звикаємо, що влада може бути своєю. Лишень слід навчитися обирати з-поміж себе кращих, а обравши, шанувати їх. Бо хіба нас шануватимуть у світі, якщо ми не навчимося берегти свою державу і шанувати нами ж сформовану владу? Часто старші люди кажуть, та німця з нагаєм треба. Ні, не німця. І не московита, поляка, румуна чи мадяра, які колись панували над нами. Але щоб навести лад на своїй землі, нам треба мудрих і шляхетних провідників, яким Господь дарував уміння і мистецтво вести за собою, і які розуміють душу простого українського народу, відчувають його болі і прагнення, а за громадську і державну господарку дбають не згірше своєї. Шукаємо їх спосеред себе, а знайшовши, слухаємо і шануємо. Залишились у році, що минає, і наші болісні втрати рідних та близьких, прикрі невдачі і помилки, завдані болі й образи. Щиро зичу, аби мали їх якнайменше у році прийдешньому. Проте з нами залишаються родинне тепло, мамині добрі очі, мудрі настанови тата, подружня любов, радісний дитячий сміх, перші шкільні успіхи і перша романтична закоханість. Годі все перерахувати, бо кожен має свій перелік тої життєвої втіхи і внутрішнього багатства, які створюють комфорт у навколишньому світі. І в цьому переліку є все те, що ми самі творимо своєю волею, енергією і своїми руками, не сподіваючись на всесвітню ласку і милостиню сусідів. Я щиро зичу, аби кожен із нас був заможний саме таким багатством, бо воно є основою нашого життєвого успіху. Матеріальні статки докладуться, якщо ми будемо сильні духовно і опановані гармонією згоди із самим собою та із зовнішнім світом. Нехай новонароджений Ісус дарує нам ласку здобувати якомога більше таких щедрот. І нехай дарує нам ласку любові, родинної і національної. Смачної куті, дзвінкої коляди, родинного затишку, миру, спокою і любові вам, шановні краяни. З Новим роком! Христос се рождає! Шановні мешканці та гості нашого Прикарпаття, вітаю вас із новим 2017 роком і величним святом Різдва Христового. Нехай у ці дні Господня ласка приходить у ваш дім, дарує радість та щастя, злагоду в сім'ях та мир на нашій рідній українській землі. Різдво Христове – це час творити добро, говорити близьким слова вдячності, любові та пошани. Молімося за тих, хто зі зброєю в руках захищає Україну від підступного агресора. Хай кожен з них відчує нашу підтримку, повагу і вдячність. Ми зустрічаємо Новий рік із великою надією та сподіванням, з вірою в власні сили і натхненням до наполегливої праці. Дорогі краяни, щиро бажаю, щоб у новий 2017 рік ми війшли з добрими думками, а таїнство Різдва Христового наповнило серця любов'ю. З Новим роком вас! З Різдвом Христовим!